стресса, поняли себя на перелучки, пустили, розвернулись один за одним і крокуємо. Один за одним, правильно, правильно, Євочка? Правильно. Вище ніжки піднімаємо руками, махати не треба, Євочка. Які ніжки піднімати, носочки тягнуть. Так, всім, а можеш я розумію, пан це сп'ять вообще, по стульчик поставити. Згадуємо, як наші листочки, вітає Терезі, вже знаємо, як наші листочки від Терезі, де ви бачите. Покружляли, покружляли, покружляли і присіли, відпочиваємо. Всі відпочиваємо, відпочиваємо.